планується близько 26 мільйонів та обласного бюджету наразі вже виділено 3 мільйони. Також планується залучити державну підтримку. На виконання будь робіт договір підписано в 2020 році у вересні. Наразі буде готовність об'єкту 55%. Наступний об'єкт, який включений до програми ВОДБУ, це протитуберкульозний диспансер по вулиці Київське, шосе 1 в селищі Супрунівка Полтавської області, 3 черга. Замовником проєкту є департамент будівництва. Загальна кошторисна вартість проєкту 845 мільйонів. Залишкова вартість на початок цього року 689,3 мільйона гривень. Період реалізації проєкту 2021-2024 роки. В цьому році планується залучити державну підтримку за рахунок субвенції в розмірі 300 мільйонів, а також спрямувати кошти обласного бюджету. Договір на виконання будівельних робіт було підписано 8.11.2021 року. Буде готовність об'єкту наразі 18%. Наступний об'єкт – це перехідний об'єкт з 2021 року. Це реконструкція нежитлового приміщення за адресою Більськ, вулиця Миру, під музей, історико-культурний заповідник Більськ. Відповідно, замовником проєкту є департамент будівництва. Загальна кошторисна вартість 39,9 мільйонів, залишкова 12,7. Період реалізації проєкту 2021-2023 роки. В минулому році проєкт реалізовувався за кошти ДФРР. Було освоєно 18 мільйонів гривень ДФРР та 2,5 мільйони коштів обласного бюджету. На 2022 рік також планується завершувати цей проєкт в рамках програми ДФРР. Орієнтовно 5 мільйонів спрямовується і з обласного бюджету решту 7,7, а наразі вже виділено 5 мільйонів з обласного бюджету. Договір на виконання будь робіт було підписано.